Якщо у нас є патріотично настроєні, налаштовані громадяни, які бажають ризикувати своїм життям для того, щоб Україна нарешті виборола свою незалежність, ми маємо бути чемними по відношенню до них і надати їм можливість подання заяви відповідної на прийняття українського громадянства і стати нормальними членами українського суспільства. Ми будемо обов'язково підтримувати, і я бачу серйозне налаштування інших фракцій, також допомагати тим, хто допомагає Україні. Іноземні громадяни будуть мати можливість користуватися всіма пільгами, всіма соціальним захистом, всім, чим користуються наші військовослужбовці на сьогоднішній день. Найбільше це з пострадянських країн, які щиро люблять і переживають за український народ. Це є і росіяни, і білоруси, і грузини, і євреї, і українці, які жили досить тривалий час в інших країнах і відчувають за необхідне повернутися на історичну свою землю і захищати її від російських окупаційних терористичних військ.